Із мешканцями будинку номер 4 по вулиці Лихачова ми познайомилися минулого року. Вони стали переможцями конкурсу «Кращий будинок». І не дарма. Їх оселі оточені сотнями рослин. Двір прикрашений різними конструкціями з металу, деревини, каміння. За свою працю вони отримали 30 тисяч гривень. Эти деньги мы потратили, то, что мы считали более важным. Мы поставили пластиковые окна в подъезде, в среднем подъезде уже окно было, мы поставили дверь пластиковую, купили для ремонта краску, инвентарь, кисточки и установили видеокамеры. Алавтина Кашевська разом із чоловіком і досі залишаються головними ідейниками усіх перетворень. Цього року двір поповнився новими клумбами і новими композиціями. Активісти говорять, вирішили знову брати участь у міському конкурсі, адже задумок ще чимало. Хочемо зробити стаціонарну бесідку для жителів, яка закривалася, щоб туди ніхто не ходив, тому що у нас люди всі в основному пожилі залишилися. Ще пліточку положити, в двох під'їздах поставити двері. А це вже будинок номер 20 у мікрорайоні Південний. Незважаючи на те, що зовсім поруч проїжджа частина, клумби вражають своєю охайністю. Тут повно квітів та різних виробів, які мешканці змайстрували власноруч. Творили зі всього, що попадалося під руку. І не дарма. Минулого року їх старання оцінила міська влада. В прошлом году мы принимали участие в конкурсе, заняли второе место, 20 тысяч. На эти деньги мы поставили окна для двух подъездов. Цього року висадили ще більше квітів, вигадали ще більше образів. Гляньте лишень на цю Бабу-Ягу. Тож вирішили знову брати участь у конкурсі. Якщо ми виграємо, ми хочемо поставити домофонові двері домофона, перший під'їзд і пластикові двері. Будинок номер 7, що в мікрорайоні Лазурне, минулого року зайняв перше місце у номінації «Кращий ОСББ». За отримані 30 тисяч тут вирішили облаштувати підходи до під'їздів. Так как у нас и пластиковые окна, и как бы все такое есть уже, мы решили закупить плитку. Вот. Накопили денег, чтобы положили нам за зиму. Вот в этом году последняя плитка, вон еще песком засыпанная, возле первого подъезда. Пишаються своєю роботою і мешканці будинку номер 76 у мікрорайоні Лазурне. Вони і клумби розбили, і плодові дерева висадили. Тому цілком заслужено посіли друге місце в номінації «Кращий двір» і отримали 20 тисяч гривень. Зібрала збирання, з людьми поговорили і вирішили ще дособирати трохи і поставити вікна в під'їздах. Ну, такі програми, як в перший раз ми в прошлом році участвували в цій програмі, звісно, вони потрібні. Люди стараються щось зробити, люди виходять на вулицю. І всім добре, весело, і полезне діло робимо. А от жителі вулиці Нахімова боролись в номінації «Краща вулиця». Від міста вони отримали дитячий майданчик і власними силами його встановили, огородили та привели до ладу. Як результат – третє місце і 10 тисяч гривень. Ну, як жителям, у нас, допустимо, він прошлий рік сплатив вулицю, дуже сплатив. Люди старались, люди і в цьому році стараються. От як-то вони зрозуміли, що це дуже добре. Програма «Краща вулиця», «Двір», «Будинок» та ОСББ діє у місті вже третій рік поспіль. Лісовий фонд в цьому році складає 240 тисяч гривень. За перше місце – це 30 тисяч гривень, друге – 20 і третє – 10. Ми благодаримо всіх активних і неравнодушних жителів нашого міста, які приймають участь в цьому конкурсі, які наводять порядок, благоустраюють територію. І таким образом, совместно з нами, працюють над тим, щоб міст цвів і розвивався. З кожним роком кількість бажаючих взяти участь у конкурсі зростає. Якщо у 2017-му було подано 12 заявок, то у цьому – удвічі більше. Радує те, що горожани об'єднуються, щоб навести порядок на придомових територіях. І розуміють, якщо ми хочемо змінити життя к лучшому, потрібно змінятися самим. Кінцевий термін подання заяв – 1 серпня. Тож міська влада запрошує долучатись усіх, хто має бажання зробити рідне місто кращим.